Вітаю, друзі! Вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. 2 липня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. В цій годині говоримо про міжнародну адженду. У Франції не вщухають протести, які вже призвели до чисельних погромів, спалених автівок і тисяч затриманих протестувальників французькою поліцією. Напередодні Еммануель Макрон був змушений достроково залишити саміт ЄС у Брюсселі, ну а буквально вчора скасував свій запланований візит до Німеччини. Ну і попри те, що влада французька запевняє, що рівень протестів дещо знизився минулої ночі, в окремих куточках Франції протест навпаки радикалізується. Цієї ночі зловмисники на автомобілі протаранили будинок мера паризького передмістя Лаї-Лерос, і це відбулося посеред ночі, коли мер цього містечка Вінсент Жан-Брун був у своєму офісі, однак його дружина та двоє дітей спали вдома, ну а коли намагалися втекти, в них почали кидати фаєри, внаслідок чого жінка мера та одна дитина отримали поранення. І от всі протести у Франції вибухнули після того, як у вівторок поліція застрелила 17-річного юнака поблизу Парижа. Це спровокувало заборону на демонстрації в деяких містах, комендантську годину і відновлення, що важливо, дебатів про надмірну владу поліції. У Польщі вже відверто заявили, що протести у Франції – це свідчення провалу міграційної політики Європейського Союзу, яку от якраз обговорювали на саміті ЄС. Отже, Польща не готова приймати до себе більше мігрантів з-за меж Європи. Ну і сьогодні ще й у Швейцарії також почалися протести, що є таким тривожним дзвіночком для Європейського Союзу. Тож, докладніше про ці протести у Франції ми з вами далі і поговоримо. Отже, Францію сколихнула хвиля протестів. Причиною стало вбивство поліцією у вівторок 17-річного юнака поблизу Парижа. В останні дні сцени, як от люди підпалюють автомобілі, залазять на будівлі з вибитими вікнами, а співробітники поліції б'ються з демонстрантами, стали буденними для Франції. Заворушення викликали кризову реакцію президента Франції Еммануеля Макрона, який вже провів екстрену зустріч із міністрами, намагаючись подолати розбіжності і об'єднати, як він каже, країну під час свого вже другого, нагадаю, президентського терміну. Але давайте от обговоримо докладніше, що ж викликало такі от масові протести. Тож, у вівторок стало відомо, що офіцер поліції застрелив підлітка Наеля, коли зупинили автівку, якою він керував. На кадрах інциденту, знятих прихожим, двоє поліцейських стояли з боку водія біля автівки, один з яких вистрілив у водія, незважаючи на те, що він не мав прямої загрози. Офіцер каже, що вистрілив із пістолета, бо боявся, що хлопець нібито переїде когось машиною, і він, як каже офіцер, відмовлявся зупинити, хоча автівка стояла. І от прокуратура Франції запевнила, що офіцер все ж таки діяв незаконно, використавши свою зброю. Наразі проти нього відкрито офіційне розслідування за навмисне вбивство і його помістили під варту. Але олії, як то кажуть, у вогонь, додає той факт, що 17-річний підліток має алжирське коріння, тож в цьому інциденті протестувальники вбачають расові упередження. Тобто активісти вважають, що от саме расова приналежність Наеля була чинником його вбивства, що, на їх думку, лише розкриває велику проблему того, що поліція постійно дискримінує нацменшини у Франції. Форма протестів, насправді, якщо придивитися, дуже сильно нагадує протести у Сполучених Штатах Америки після вбивства поліцейським темношкірого водія, який нібито відмовлявся підкорятися поліції. Нині французькі активісти вказують на те, що расове питання вже давно є проблемою для Франції, так само, як і надмірна жорстокість поліції, за яку уряд Макрона вже, до речі, критикували навіть у Європейській Раді. Ну, ось як, наприклад, цю проблему описує зараз видання CNN.
Секуляризм є ключовою основою французької культури, оскільки він прагне підтримувати рівність для всіх. Але багато кольорових людей у Франції кажуть, що вони частіше стають жертвами жорстокості поліції, ніж білі люди. Дослідження, проведене у 2017 році, показало, що молоді люди, які вважаються темношкірими чи арабами, у 20 разів частіше були зупинені поліцією, ніж їхні однолітки. Звинувачення у жорстокості давно переслідують французьку поліцію. Раніше цього року Рада Європи розкритикувала надмірне застосування сили державними агентами під час протестів проти непопулярних пенсійних реформ Макрона. І на цьому тлі навіть в Організації Об'єднаних Націй вирішили відреагувати на події у Франції. Там закликали французький уряд розглянути, цитую, глибокі проблеми расизму та дискримінації в правоохоронних органах. Але в МЗС Франції відкинули всі ці звинувачення і запевнили, що французька поліція, цитую, рішуче бореться проти расизму та всіх форм дискримінації, а застосування сили національною поліцією та жандармерією регулюється принципами абсолютної необхідності та пропорційності. Втім, все ж таки, перший день протестів протестувальники несли плакати з написом «Поліція вбиває». Далі вони почали атакувати урядові будівлі, оскільки смерть Наеля протестувальники назвали «піком расових упереджень в країні». Хоча сьогодні вже бабуся того самого вбитого підлітка Наеля закликала всі ці протести припинити, бо, на її думку, на жаль, історію з її онуком просто використовують для того, щоб вчинити всі ці погроми і свавілля. Ну, а далі вже кілька ночей поспіль протестувальники посилили насильство по всій Франції. Відповідно, влада вивела на вулиці близько 40 тисяч поліцейських для патрулювання міст по всій країні. Згідно з підрахунками CNN, станом на 1 липня, на основі даних, оприлюднених Міністерством внутрішніх справ Франції, з вівторка понад 2000 людей було затримано. І понад 500 поліцейських і жандармів отримали поранення. Тільки в Парижі було задіяно 5 тисяч співробітників Служби безпеки. Міністр внутрішніх справ Франції Жерар Дарманен заявив, що офіцерам надано повноваження придушувати заворушення, проводити арешти та відновлювати республіканський порядок. І от для французького президента Макрона це неабиякий виклик, адже Макрон фактично, як він сам казав, дав собі 100 днів, щоб вгамувати пристрасті в країні після тижнів протестів проти непопулярних пенсійних реформ на початку цього року. Макрон сподівався, що протести вщухнуть і можна буде вже рухатися далі і забути про цю пенсійну реформу, як таку, що все ж таки реалізувалася. Однак тепер протести стають все більш радикальними, хоча поліція додає, що нібито от цієї ночі протести вже трохи-трохи почали вщухати. Наприклад, але, знаєте, ну не зовсім це відповідає дійсності. Чому? Тому що, от, наприклад, сьогодні французькі медіа публікують ось таке відео. Так от, це кадри подвір'я мера паризького передмістя Леї Лерос. Цієї ночі зловмисники на автомобілі протаранили його будинок і підпалили його автівку. Це відбулося в той час, коли мер цього міста Вінсент Жан Брун був у своєму офісі, але вдома залишалися його дружина та двоє дітей. Ну, як повідомляють в МВС Франції, коли дружина мера та їхні малолітні діти після цього тарану і підпалу автівки намагалися втекти з будинку, в них почали жбурляти фаєри, а внаслідок чого жінка та одна дитина отримали поранення. І от тепер уряд Франції відверто боїться повторення 2005 року, коли смерть двох підлітків, які також ховалися від поліції, спричинила введення надзвичайного стану по всій країні під час тритижневих заворушень. І от, аби зрозуміти всю небезпеку повторення такого сценарію, тут варто звернути увагу на те, що Еммануель Макрон навіть перервав свою присутність на саміті Європейської ради в Брюсселі. А повернувшись вже до Франції, Макрон оголосив про заборону на всі масштабні заходи, включаючи святкові і чисельні зібрання, і закликав батьків
залишати своїх дітей вдома, зазначивши, що насправді дуже багато із затриманих – це саме молоді люди. Тому каже, залишайте їх вдома, ні про яку школу, ні про які коледжі зараз думати не варто, і залишайте їх вдома, аби їх потім не затримала поліція. Мабільше, Макрон у суботу навіть скасував давно вже запланований державний візит до Німеччини, аби впоратися із загостренням хвилювань у Франції, що є, знову ж таки, явним свідченням серйозності цих насильницьких протестів, які охопили країну. Окремо, Еммануель Макрон закликав платформи соціальних мереж допомогти придушити демонстрації, закликаючи видаляти абсолютно всі відео з цих заколотів, ну а також допомогти поліції ідентифікувати користувачів, які, цитуючи Макрона, використовують соціальні мережі для закликів до заворушення або посилення насильства. Ба більше, як виявилося, 29 червня уряд Франції навіть ухвалив закон, згідно з яким реєструватися у соціальних мережах тепер можна лише після 15 років. Якщо ж дитині не виповнилося 15, треба отримати згоду батьків. І тут якраз розкривається більш глобальна сторона цього питання, цих заколотів, тому що, своєю чергою, керівник польського Мін'юсту, генеральний прокурор Збігнєв Зьобро, заявив, що нинішні заворушення у Франції є доказом того, що Франція провалила міграційну політику ЄС. При цьому він вважає, що Польща, своєю чергою, права у своєму небажанні приймати більше мігрантів за меж Європи. Третя ніч заворушень у Франції. Підпалені магазини та машини, поранені поліцейські, люди налякані. Це історія про банкрутство міграційної політики та культурного збагачення, про прогресуючий занепад і анархію. За Францію, Бельгію, Швецію та наступні. Якщо Захід не може схаменутися, дозвольте нам, полякам, зробити правильні висновки. Так, референдуму. Ні, переселенню біженців. І насправді це дійсно дуже гостре питання для Європи, яке обговорювали на саміті лідерів ЄС, який відбувся 29-30 червня. Адже окрім питань щодо підтримки України, які ми з вами обговорювали, напевно, найбільш дискусійним було питання міграційної політики ЄС. Так от, лідери Європейського Союзу так і не змогли знайти якесь компромісне рішення з Польщею та Угорщиною, які продовжують виступати проти запропонованих змін до міграційної політики ЄС. По суті, Будапешт та Варшава продовжують відмовлятися піти на будь-які поступки і погодитися з розподілом прибуваючих мігрантів між країнами-членами. Мовляв, це має відбуватися от пропорційно. Кожна країна має приймати певну кількість мігрантів. Справа в тому, що раніше, цього от в червні місяці, міністри внутрішніх справ країн ЄС підтримали план про обов'язковий розподіл мігрантів, які прибувають до Європи, між всіма країнами-членами. В цьому плані передбачено, що ті країни, які відмовляться брати участь в реалізації цього плану, повинні будуть сплатити за своє рішення 20 тисяч євро за кожну людину, яку вони не захотіли приймати до себе в країну. Так от, Угорщина та Польща виступають категорично проти цих змін. Польща наголошує, що європейська система переміщення мігрантів має бути механізмом виключно добровільним. Мовляв, якщо не хоче Польща приймати у себе певних мігрантів, то ніхто не має права їй на цьому наполягати. Ну і, на жаль, але такі от розбіжності призвели до того, що це питання може гіпотетично там зачепити в перспективі українців. Чому? А напередодні прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала заявив, що якраз от на цьогорічному саміті ЄС чеська сторона просувала формулювання фінансової підтримки від Брюсселя тим країнам, які приймають біженців з України. Але так як жодної міграційної угоди укладено, зрештою, не було, то і цей пункт залишився невирішеним. Тож, докладніше про цей широкий контекст протестів у Франції ми далі будемо говорити з журналістом та політичним оглядачем, який нині перебуває у Франції. Андрій Шкіль з нами на зв'язку. Пане Андрію, радий вітати. Вітаю навзаєм.
Пане Андрію, насамперед хочу вас попросити розповісти от про події у Франції, як то кажуть, з перших вуст. А наскільки радикальним насправді є цей протест нині і що взагалі зараз відбувається на вулицях французьких міст? Процес дуже радикальний і протест серйозний насправді, тому що це вже традиція, що міста, які оточують Париж, часто називають «червоний пояс» Парижу, чи називають його «ліве пасмо» Парижу, по-різному можуть це окреслювати, але тим не менше, насправді, практично постійно в політичному житті Франції оточували малі міста Парижу, які були, вони завжди мали лідерів з лівого середовища. І тому ці протести були традиційними проти буржуазії, проти правління грошей, проти якихось інших акцій, які робив уряд. А тут була підстава. Таких підстав не так часто траплялося. Кілька років тому двоє підлітків було вбито електричним струмом, коли вони в будці високої напруги ховалися від поліцейських. Поліцейські також були причетними тоді, але в той момент протести були проти поліції. Зараз, коли поліцейські застріли, і то вже суд, нехай розбирається, правильно він чинив чи ні, правильно він застосував зброю чи ні. Але протести скеровані не стільки проти, скажімо так, поліції, скільки більше і значніше проти державної влади, інституту державної влади. Інститут державної влади, що таке для пересічного громадянина? Це школи, лікарні, банки. І тільки потім інколи поліцейські дільниці. Тому, власне, проблема нинішніх протестів полягає саме в тому, що протестанти протестують проти держави. Що сталося? Був випадок, поліція зупинила автомобіль, не послухав для того, щоб показати документи, бо вже неодноразово затримувався цей Ноель. Він не захотів відчинити машину, ну, вчиняв протидію, був застрілений. Протести розповсюдилися з Нантера, це один з приміських таких от обласних центрів під Парижем, можна так сказати, по усіх передмістях. Відповідним чином це потягнуло за собою таку підтримку у різних точках умовної такого Іль-де-Франс, така це Паризька область величезна, бо в самому Парижі мешкає 2,5 мільйони, а тут мешкає 12 мільйонів. Був призупинений транспорт в той же день, коли почалися протести, перестали рухатися автобуси, трамваї, тому що було спалено кількадесят одиниць транспорту автобусного і трамвайного. До 21-ї години рухалися метро. І тільки ці міжміські потяги продовжували рух. І зараз вони рухаються під повним контролем поліції, поліцейських патрулів, які пересуваються постійно вагонами. Ну і, в принципі, це тягне за собою, ну, скажімо так, дискомфорт для населення, але відчуття небезпеки для всіх. Пане Андрію, от зараз західні ЗМІ дуже активно пишуть про те, що Еммануель Макрон якраз боїться того, що можуть повторитися протестні події 2005 року, про які ви так вже згадали тільки що, коли дійсно двоє хлопців померли внаслідок певних дій поліції. Скажіть, будь ласка, чи не є це все ж таки перебільшеними застереженнями, що дійсно може зараз повторитися 2005 рік у Франції? Ну, дивись, може повторитися, міг, скажімо так, повторитися, можемо так ствердити, міг би повторитися, тому що останні затримання були 1200, сьогодні було затримано лише 400 осіб, що свідчить про те, що протести йдуть на спад. І цей спад визначається вихідними днями, це субота і неділя. Це буде залежати від завтрашнього дня, і думаю, за моїми відчуттями перебування на вулиці, спілкування з людьми, швидше за все, завтра це буде просто завершальний день, і на тому все. Але все може розвитися з новою силою через деякий час, перед початком відпускного періоду, бо заради відпустки через те, що є певна підтримка крайнього лівого середовища, представниками якого є така партія політична непокірна Франція, і очолює Жан-Люк Меланшон, і він, відповідно, ця політична партія і сам лідер, вони стоять абсолютно на боці, ну, зрозуміло, на боці передміст Парижу, підтримуючи це ліве пасмо Парижу. І, відповідно, є медійна, суспільна, політично-суспільна і інформаційна підтримка з їхнього боку. Тому тут, в принципі, може протести продовжитися, коли
пального підлиють властиво політичні сили, бо більшість політичних сил усунулись, тому що крайні праві вони тут тільки стверджують, що треба посилити, збільшити контролі, дати більшу волю поліції. Ну і відповідно вони втратили достатньо серйозну підтримку після цього походу Пригожина на Путіна. Відповідно, тобто, взагалі їхні ці сили, які закликають політичні до уподібнення до Росії, щоб там така ж була така сама сильна влада, вона трошки, ну скажімо, стала така заїждженою платівкою їхня музика. Тому, в принципі, тільки одне політичне середовище підтримує, але це політичне середовище є активним і дуже популярним властиво серед протестувальників. Другий аспект, насправді, частина істеблішменту французького звинувачує владу французьку в тому, що вона надала значно більше можливостей законодавчо застосовувати вогнепальну зброю поліції, ніж це було раніше. Невелика поправка до закону дозволила значно легше використовувати вогнепальну зброю поліції за. І відповідно це тягне таку відповідальність влади за це. Відповідно, вони мусять реагувати, і опозиція, знаючи те, що є слабке місце, така больова точка, будуть на неї тиснути. Тому теоретично все би мало би закінчитися завтра. Але подивимося, далі це вже буде включатися у процес політичні сили. Якщо вони здатні, якщо вони втямні це зробити, так, протести можуть продовжитися в іншій формі, інші за суттю, такими ж тяжкими, які зараз є, бо спалено величезна кількість авто, пошкоджена величезна кількість майна. Був напад на мера одного з містечок, постраждала в цьому нападі маленька дитина і дружина мера. Тому тут протистояння просто може зайти між владою і, скажімо так, підривачами протесту достатньо далеко. Пане Андрію, знаєте, якщо дивитися ззовні от на ті події, які відбуваються у Франції, то бачу, що просувається теза цих расистських упереджень. Бо, мовляв, цей хлопець був алжирського походження, і, відповідно, просувається теза про те, що поліція більше зупиняє, більше перевіряє саме представників нацменшин. От щодо дій поліції, чи дійсно французьке суспільство вважає їх занадто жорстокими по відношенню до представників саме нацменшин? Не думаю, так, це звичайно присутнє в дискусії, але не думаю, що так вважає французьке суспільство. Тому що і в самій поліції є достатньо кількість зараз особливо представників усіх національностей, які мешкають, усіх рас, які мешкають, тут одна нація французи. Усіх рас, які мешкають у Франції, є представники. І я не думаю, що це якимсь чином впливало на дії поліцейського, який стріляв. Впливало на дії те, що цей хлопець затримувався кілька разів, і відповідно у Франції є проблема. Проблема з цією подальшою співпрацею. Кількість затримань, вона не переростає в заведення досьє і так далі. Тобто вона не дає сатисфакції працівникам поліції. Тобто можна зрозуміти, можна відчути причини, які штовхали поліцейського, бо скільки їх не затримує, вони постійно нічого їм не є, і тому от він був жорстоко налаштований. Це також присутній в дискусії. Ні, тут тільки була заява Алжиру, самої держави Алжир, яка сказала, що безпека алжирських громадян в руках французів алжирського походження, в руках у Франції, вони несуть пряму відповідальність за це. Ну і плюс, треба розуміти, що алжирський внутрішній паспорт дає право на працю в Франції, право на проживання, тому що спеціальні стосунки існують між двома державами, попри те, що достатньо ворожим уряд є чи влада нинішня алжирська щодо Франції, але тим не менше закони діють. І їх ніхто не скасовує, тому тут я не думаю, що тут присутній був хоча б натяк на російське упередження. Плюс до того, що так насправді, якщо навколо Парижу мешкають в основному ті люди, ті громадяни, які обслуговують Париж, то відійдьмо 100 кілометрів, там абсолютно однорідне населення, там немає людей, які французи, які приїхали сюди здалека, там практично тільки автохтонні мешканці, а проблема біди лівого екстремізму і правого екстремізму в головах у виборців є практично такою ж самою. Тут що показав протест жовтих жилетів? Тому що мале місто, ну назвемо це село не задоволено столицями, село не задоволено комфортним життям тих, хто на їхніх податках будує
комфорту в місті. Так заявляють, і десь в цьому правда є, тому що пересуватись по Парижу – це достатньо високий комфорт, а поїхати від Парижу, від'їхати 100 кілометрів і попересуватися там між містами – без авто є проблема. І тому тут це ще та домашня робота, яку має зробити французька держава, і на тлі цього ще, звичайно, буде траплятися і подібні протести. Але я думаю, що тут цей протест є ще таким гарячим через те, що Макронові вдалося виграти у лівих головний матч. Це пенсійну реформу. Тобто це те, що з одного боку врятувало державу Франція, але з другого боку зганьбило лівий синдикалістський рух, тобто всі ті політичні сили, які зараз стоять за спинами протестантів. Власне, не тільки політичні, але й суспільні і громадські сили. Тому що вони не задоволені тим, що пенсійна реформа пройшла. Вона пройшла без практично великих протестів і значних руйнуючих страйків. Воно практично зійшло колами по воді і все на тому крапка. Тому тут вони хочуть сатисфакції ліві політичні сили і ліве суспільство, лівих поглядів виборці. Це тому ще спричиняє таку хвилю потужності, висоту хвилі протестів. Але так зазвичай завжди є у Франції є така структура, то спеціальна Black Bloc, є просто люди, які живуть з цих протестів, вони не мають можливості вже руйнувати після все, що вони бачать після перемоги чи програшу улюбленої команди футбольної, бо там контроль більший і скажімо так, вже суспільні стосунки не ті, щоб це робити. Але в таких аспектах так протести жорсткі. І на превеликий жаль, вони так відволікають увагу уряду від того, на що вони ця увага має бути зосереджена. Власне, на безпеку Європи, безпеку країни, війна точиться в Європі. Ну, але побачимо. Моє передбачення полягає в тому, що вирішальний день буде завтрашній понеділок. Я наостанок хотів запитати, от посадовці у Польщі зараз запевняють, що події у Франції – це наслідок провалу міграційної політики Європейського Союзу. Вже навіть з'являється в мережі відео, що Польща не хоче бути от як у Франції, там де погроми, тому вони мігрантів приймати не будуть. І напередодні оце питання змін до міграційної політики ЄС якраз обговорювали на саміті лідерів Європейського Союзу, де саме Польща та Угорщина, по суті, блокували ці зміни до міграційної політики. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи дійсно ця проблема міграційної політики настільки гостра, як про це кажуть у Польщі? І тут, напевно, головне питання, чи не похитнеться на тлі цих от розбіжності щодо міграційної політики відношення до українців в Європі? Ну, так, це дотично, напевно, торкнеться в будь-якому випадку, тому що як би не розв'язалася проблема з мігрантами, зміни українців, які зараз тимчасово перебувають за межами України, можуть відчути і відчують. Просто питання, якими це будуть зміни. Не думаю, що вони будуть болісними, або це, можливо, ну, там трошки буде дискомфорту, буде більше паперової роботи, можливо, частіше треба буде з'являтися у відповідні державні органи, це цілком імовірно. Але говорити про те, що ці протести є наслідком неправильної міграційної політики, це спекуляція. Це чистої води спекуляція. Я розумію, чому польська партія «Право і справедливість», «Закон і порядок» виступає властиво в такому ключі, тому що в такому ключі виступає, бо це їхня політичний ґрунт, на якому виросли їхні рейтинги, на якому виросла їхня і зростала політична сила. Тому звісно, що спекуляції на цю тему будуть. Бо що таке імміграційна політика? Це коли вона включається? Тоді, коли протестують іммігранти, протестують люди, які не отримали ще паперів, не знають, що робити. Вони тут утворюють якісь тимчасові табори. Ці тимчасові табори приваблюють якихось темних типів. Це все там починає крутитися навколо якихось грошей, розміщення і так далі. Хуліганських дій, вчинення протиправних дій. Ні, тут цього не було. І Ноель, всі учасники цих протестів, вони є громадянами Франції. Або тими, хто має повне право на проживання, як я вже казав, на алжирських документах. Тому тут говорити про вплив еміграційної політики Європейського Союзу взагалі не доводиться. А критикувати еміграційну політику самої Франції можна, і цим завжди займалися праві політичні сили, але ніколи цього не робили ліві, а за протестами стирчать вуха крайніх лівих політичних сил. Тому це, властиво, само по собі дезавоює всі ці
історії, крім спекуляцій, тут нічого не може бути. Іншого, ніж про походження цих протестів, яке пов'язано із імміграційною політикою. Ні, це не так. І я не думаю, що це сильно вплине на французьку імміграційну політику, але на європейську так, тому що з'являється поле для спекуляцій для у тих країн, які палко протестують проти імміграційної політики Брюсселя. Але якщо вже, ще раз повернемося, якщо щось критикувати, то імміграційну політику Франції, то не нинішню і не вчорашню, а політику повоєнну, тоді коли чоловіче населення Франції було поранене, вбите, покалічене і не могло відновлювати французьку економіку, тоді був кинутий французами заклик до своїх заморських територій з тим, щоб сюди прибули люди і допомогли відбудувати французьку державу. Так і сталося, і тому тут звинувачувати Брюссель, який тоді ще не існував, ну просто не вартує. Пане Андрію, я вам дякую за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру. Дякую за запрошення. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку прямо з Франції був журналіст та політичний оглядач Андрій Шкіль. Друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався до нашого ефіру. І традиційно закликаю, вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!